Настя Джекерини на флангах, два опорных солдата из Гибралтарцы, Маркизо 8 и 5 Гиабу Мотом, фантазисты идеолог Андреа Пирло, 21 номер, и нападники Касано, 10 и 9 полотери Касано. Виглядав найприголовніше, як ідеолог в першому терміні, що Андреа Пирло. Особлива роль ідеолога, такий дуже глибокий ідеолог. Касано, напевно, став найбільш помітним футболістом в складах двох команд в першому таймі. Чезаре Пранделі – головний тренер італійської команди. Хорватія – Летікоса в воротах, перший номер. Чотири захисники – Чорлука, п'ятий, і Шилденфельд, 13-й, в центрі. Оборони на фланах – Церна, 11-й, капітан Хорватії, і Стрініч, 2-й, ліворуч, в обороні. Опорник – Халбек Лукович, головний Лукович, 8-й номер. Модрич – лідер під захисту, Лука Модрич, 10-й, зараз Джекеріні добирається до шостого майданчика, Касано з м'ячем. Ще два фланги хавбеки хорвати – це Іван Лукичич, 7-й, і Іван Тимішич, номер 20-й. Два нападники – Манджукич, 17-й, і 9-й – Єлавіч. У Славни Пірчі, як назовна, і чим буде відбувати, і дозу зону немає. Ровер Брефлі нагадає головний арбітр сьогоднішньої гри. Касано, знову пасує з Махна. Дуже-дуже просто, зухвало хотів обігати таких суперників. Касано в кооперативної стінки. Контратака, контратака Хорватії. Модрич отримав м'яч зараз від нападника від Ілавіча, навіть з далекої відстані. Другий удар уже вперед. Бачите, зіграли команди більше трьох хвилин. Два удари Модрича. Обидва удари Луки Модрича. В першому таймі у Хорватії було два удари в площину за тайм. Два удари в площину все ж таки нарахували. Хорватам Італія пробила 5 разів в площину воріт. І ще 4 рази поза ворота пробила Італія. За перший темп команда повинна забивати 9 ударів по воротах збірної Хорватії. Виконала 4 кутових протоколу Хорватії. От ще раз головні цифри, які скажуть про те, що гра була у нас цікавіша, глибша і багатша, напевно, на половині поля збірної Хорватії. В першому таймі. В першому таймі тільки Летікоса, стіля Летікоса буває, в повітрі б'ються Джорджо Кліні, він нападник хорватської команди Серна, цього нападника, яка змінюється кілька меч, нападник, це всього лише Манджукіч, Маріо Манджукіч. За два сезони в складі Вольсбурга він забив 20 мячів, 8 в позаминулому, 12 в нинішньому, і плюс він ще дуже багато віддав результативних передач, граючи в команді легендарного німця Фелікса Маунта в сезоні 2011-2012.